спілкуємося. Спортивний майданчик облаштували на території Лозовецької загальноосвітньої опорної школи. Тут сьогодні учитель Микола Кічак провів перший урок фізкультури для 11-класників. Діти мають можливість займатися на сучасному майданчику в будь-яку погоду. Тут чи дощ, чи що, води немає, тут нормально займатися, по-перше. По-друге, цей майданчик не є травматичний. Тобто при падінні дитина не отримає травми, бо він є м'який. Думаю, що ми тут будемо займатися не тільки на уроках фізкультури, але й вільний час, коли в нас буде вільна хвилинка, будемо сюди приходити пограти в футбол. Покриття дійсно новітнє, воно дуже пружинить. На ньому бігати набагато приємніше, ніж, наприклад, на землі, на асфальті. Байковецька громада співпрацює з програмою «Добре» близько 5 років, розповідає виконавчий директор програми у Західному регіоні Дмитро Коваль. Так як програма «Добре» з громадами працюють на засадах партнерства, було узгоджено, що цей проект буде виглядати наступним чином. В цьому селищі Лозова програма «Добре» повністю за свій кошт зробила цей комплексний майданчик спортивний і тенісний майданчик. Все, що ви бачите тут, ворота, кільця, гумове покриття, крісла, це було за кошт програми «Добре» зроблено. Байковецький сільський голова Анатолій Кулик розповів, хто ініціював будівництво спортивного майданчика. Рішення громади збудувати тут цей спортивний майданчик. Програма «Добре» профінансувала всі будівельні роботи і матеріали вартістю 3 мільйони. Ми розробили проектно-кошторисну документацію, провели її погодження, вона пройшла відповідні експертизи. Не лише в нас, вона й проходила в Вашингтоні, ця експертиза проектної документації. На проектно-кошторисну документацію Байковецька об'єднана територіальна громада з бюджету виділила близько 100 тисяч гривень. До благоустрою майданчика долучилися місцеві жителі, повідомив Анатолій Кулик. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.